9 березня в Україні і за кордоном вшановують пам'ять видатного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Минуло 202 роки від його народження та 150 від дати смерті. Лубенці традиційно відзначають Шевченківські дні, але в цьому році захід був поєднаний із всесвітньою акцією на підтримку української льотчиці Надії Савченко, яка знаходиться у слідчому ізоляторі на території Російської Федерації. Тарасові слова і слова Надії Савченко в серці і в душі кожного українця. Сьогодні ми біля пам'ятника Шевченка і ще раз говоримо, що ми нація єдина, ми нація вільна, ми не хохли, ми українці, ми знаємо, вміємо і хочемо жити в вільній, незалежній державі. І наші українці, жителі нашого міста, жителі нашої держави України за це віддають і своє життя, так як це робить і Надія Савченко. Надія Савченко, вона стала героїною сьогоднішнього дня, сьогоднішньої нашої країни. І я, як ніколи, горжуся тим, що моє прізвище також Савченко. І я теж проявляю дівчину волю, намагаюся теж боротися за краще життя в Україні. Але те, що робить Надія, це ні з чим не можна виміряти. Ми її дуже підтримуємо, і сестру її Віру, і маму, якій дуже-дуже важко було почути останні слова Віри, ой, Надії, коли вона сказала: «Чекайте мене вдома, чи живою, чи мертвою». Це дуже важкі слова. Також на заході звучали твори великого кобзаря. Уривок із поеми «Гайдамаки» зачитала учениця загальноосвітньої школи номер 2 Надія Симоненко. У вулицях на розпуттях собаки, ворони гризуть шляхту, клюють очі, ніхто не боронить, та й нікому. Осталися діти та собаки, жінки навіть з рогачами пішли в гайдамаки. Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти. Жити б та брататися? Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатися. Треба крові, брата крові. Бо заздрощо брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату. Сказали і сталося. Все б здавалось. Ні. На лихо сироти остались, в сльозах росли та й виросли, замучені руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти впились кров'ю. А хто винен? Учасники мітингу поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку Шевченкові. Далі заходи, присвячені вшануванню великого кобзаря, продовжились у затишній залі міської бібліотеки. Під час нього діти загальноосвітньої школи номер 1 декламували поезії Тараса Григоровича, відповідали на запитання тематичної вікторини на знання його життєвого та творчого шляху. Перед юною аудиторією виступив міський голова Олександр Грицаєнко, який розповів про щорічне вручення літературної премії імені Шевченка, володарем якої у 2016 році став відомий український діяч, письменник Левко Лук'яненко. Із цієї нагоди міський голова вручив працівникам бібліотеки 13-томне видання творів цього автора-переможця. Музичні номери під час заходу для присутніх виконала бандуристка Катерина Рябокобилко. Тетяна Тарадник, Руслан Чорнокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».